На мою думку, він роз... ну, і ми це все пам'ятаємо, що він розраховував на те, щоб взяти Київ за 3 дні. А ця риторика щодо Заходу, що західні партнери, як він їх теж називає, знаходяться в стадії там слюнтяйства, що нічого не можуть зробити, ніяких кроків. А сталося, як ми бачимо, зовсім інше. Це єднання Збройних сил України, всього українського народу дали разючий синергетичний ефект. Україна може не просто оборонятися, Україна здатна бити супротивника на всіх театрах війни. Українська армія показує себе набагато сильнішою за Росію, як ми бачимо. Захід за рік зміг відмовитися від російських енергоносіїв та виробити консенсус щодо допомоги Україні до повної перемоги над російськими окупантами.